Заниження класу матеріалів, зміна вартості ремонтних робіт, невідповідність металевих конструкцій. Прокуратура Дніпропетровщини повідомила про встановлені факти розслідування щодо привласнення бюджетних коштів під час ремонту нового мосту у Дніпрі. 7 осіб отримали підозру в рамках провадження. Це співробітники Дніпровської міської ради та підрядного підприємства «Мастбуд», які нібито були у змові. Слідчі встановили, до актів виконаних робіт внесли завідомо неправдиві відомості. Зокрема, щодо класу бетону тротуарних блоків. Розмір збитків – 29,5 мільйонів гривень. Розслідування триває, наразі перевіряють інші факти. У разі доведення провини даних осіб, їм загрожує покарання від 8 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Зранку 13 вересня у міській раді тривали обшуки. Дії прокуратури коментувати тут відмовилися. Телефонна розмова засновника підрядної організації з підлеглим начальником територіальної дільниці, який безпосередньо постійно знаходився на новому мосту та здійснював контроль своїх підлеглих щодо виконання робіт. Будь ласка. Нікіта Кіран, рядом з тобою? Да сейчас вышел, я сейчас сам разговариваю. Ну, сообщи ему новость, он сейчас описывается. Я уже почти договорился с тем, что будут бурить не 25 сантиметров, а 18. Это меняет, резко меняет, на треть уменьшает количество бурения. Это вы имеете в виду по швам вот эти, да, эти? Анкера? Да, по швам, да, бурение по анкерам. Угу. Это раз. Второе. Я пробую согласовать еще анкер, чтобы бурить отверстие 22, 24-25. Угу. Тоже может получиться, но это не самое главное. Самое главное то, что бурить будем 18 сантиметров. Угу. А не 25, а получать до 25. Стосовно того, що сьогодні у нас відбувалося, тобто було проведено майже 20 обшуків за адресами мешкання підозрюваних осіб, в яких можуть бути чорнові записи. Зараз ці всі здобуті докази будуть акумулюватися, оглядатися. В подальшому, я думаю, що ми будемо інформувати громадськість стосовно того, які результати далі у нас будуть.